Пане Олександре, прошу. Пан Олександр родом з, чи принаймні зараз працює, в селі Лосятин. Це інженер кооперативу «Ягідний край». Раніше кооператив був просто ягідним і, скажімо так, дав роботу всьому селу і всім довколишнім селам. Тепер це ягідно-енергетичний кооператив. І як це сталося, як це відбулося, прошу, пане Олександре. Доброго вечора. В першу чергу дуже приємно, що я попав на такий форум, тому що, в принципі, там в селі дивляться як на інопланетянина на тебе з твоїми ідеями, от, а тут нарешті я серед однодумців. От, розкажу коротко всю історію, не буду розказувати, як там у нас та кооперативна діяльність починалася. Ну, була в селі створена серія кооперативів за фінансування різних міжнародних організацій. В основному основне фінансування йшло від ЄС про ООН. Був такий добробут громад, в них фінансування йшло на розвиток сільського господарства. От. І коли вони створили перший кооператив, називався «Молочне джерело», там вони худобу там все. Другий потім ще до нас зайшов «Данон». Компанія «Данон» зайшла зі створенням ягідного, щоб вирощували по їхніх технологіях полуницю для них, для йогуртів, якими ви годуєте своїх дітей. От, і це. І потім стало питання, вже створилося, було три кооперативи, стало питання створити обслуговуючий кооператив з нульовим балансом, який неприбуткова організація мав би бути. Ну і фінансування є, ніхто нічого не може придумати, куди гроші всунути. Ну, перше, що зробили, да, дійсно, на той період вже в нас дуже сильно вирощувалася, ну, полуниця у нас все життя вирощувалася, а малина розповсюдилася, і стояло питання, де її зберігати. Тому що літо жарко, малина, фактично, полуниця, якщо довше зберігається, то малина зберігається тільки 4 години живе, потім вона починає пропадати. То перестворили, були кооператив «Ягідний край». Співфінансування йшло 70% про ООН і 30% члени громади вартості. Ми поставили морозильну камеру і камеру охолодження. Це був перший етап. О, в зв'язку з тим, що запустили, воно хорошо працювало, про ООН дав нам другий шанс зробити. Я в ті часи якраз не був, я якраз приїхав за кордону. І тут здибаю директора свого Віктора Придатка, давнього друга, він каже, Саня, каже, така справа, є гроші, не знаємо, що зробити. Я якраз, то осінь була, жнива, і кругом повно, знаєте, як то осінню, там, скосили, солому запалили. Там, я приїхав там в село Нечаяно, дивлюся, там такі кучі малини, там те, ну, роблять збори люди, там, кооператив, щось треба робити. Я кажу, люди, що ви робите? Ви ж ті гіляки кидаєте. В них ті шкідники, які є, розповсюджуються. Через 2 роки ваш натурпродукт, який йде до Данон, буде забракований і все буде залито хімією, тому що ви не зможете побороти то все. А що з тим робити? Палити не можна, бо пожежники штрафи накладають за екосистему, за те, що все це... Зробили збори, я кажу, слухайте, за кордоном це все рішається дуже просто. Давайте поставимо лінію, раз воно горить, значить воно виділяє тепло. Давайте поставимо лінію, яке буде виробляти з того всього брикети, і на що його палити, паліть собі вдома в хатах і не мастіть собі голову. Отак виникла ідея, звісно, ми то все, ну, звичайно, так як прийнято в нас рік часу на документи, на те все. От, але пішло. Почалося з того, що ми поставили брикетну лінію. Спочатку у нас було тільки 60 членів кооперативу, всі ходили, сміялися. Ну, як прийнято, в нас ще не спіли відкрити, вже приховали, скільки ми на тому заробили. Ну, хоча ми людям розказуємо, що ми на тому не заробляємо, ми просто переробляємо ваші відходи, щоб не забруднювати довкілля. От. На сьогоднішній день вже в нас повірили, у нас вже 140 членів кооперативу є. От. Лінія працює, ми за рік часу доказали свою, будемо казати, що ми на правильному шляху. Спочатку ми виготовляли, лінія стояла по виготовленню брикетів «Пінікей».
От, але потім я побачив, що ця лінія, вона розрахована, ну, той прес розрахований тільки на суху тирсу. А задача стоїть переробляти відходи малини і соломи ще, відповідно, і цього. Ми потім докупили ще прес Нестро. Так що ми зараз маємо два сорти брикетів, там, в принципі, в мене в коробці є, я потім покажу, щоб не затримати ось час. От, і це з брикетами, але в результаті того, що ми доказали свою живучість, фактично вже ПРООН там обично на одне село більше двох проєктів не давав, але сказали, так як у вас дуже швидко, за дуже короткий період ваші всі проєкти війшли в життя, і вони нам дали ще один тендер, і ми в селі ще поставили сонячні батареї, які підключені через що до енергетичного, поставили на приміщенні сільської ради панелі сонячні, які підключені до енергомережі. Тобто, виходить, в день світло йде в енергомережу, але за вечір у нас вулиці в селі освічуються за рахунок того, що здешевлена така от енергія. Ну, це коротко про нашу ЦВО. Скажіть, а можете все-таки показати брикет? Так, щоб побачити, що воно таке. Так, ну готуйтесь, у кого там будуть питання, зараз піднімайте руки. Істочник безперебійного живлення для вашого мангалу. Упаковку не було можливості брати з тими мішками в дорозі трошки не глибше. То я так його все. Ну, а це так фундаментально, все одно ти дійшли. Його упаковку. Ні, ну думаю, розумієте, вважаєш тут. Вважаєш, ти ще буде ночовка, ти воно тут, по крайній мірі, на шашлик хватить от пожару. Крепость от можете провірити. Вони тримаються купи. І, в принципі, по тепловій віддачі фактично рівняються до вугілля нормального, як циво. Це з дубової тирси зроблено. Вони дають дуже. Вони, фактично як? Виходить, коли ви їх розпалюєте, йде трошки димок. Коли вони розгорілися, то так як газ, диму нема. Діло в тому, що тоді, коли ми поставили лінію Пінікей, нам навезли 10 тонн були тирси, нам її треба було переробити, розумієте? То попривозили, бо ж є в окрузі, будемо казати, пилорами, там, розумієте, люди. Ні, це теж ще то. А оце вже брикетики, вони в мене поломилися. Він фактично довжиною 30 сантиметрів, оце той Пінікей. Ну, я вам скажу так, брикети Пінікей, бачите, вони, ну, вроді би, як на дрова похожі, так, 30 сантиметрів довжиною прес їх ріже. Ну, я ще тоді, як ставили ми ту лінію, я їм доказував, ну, оскільки з київськими інженерами від ПРООН було тяжко спорити, бо їм сподобалася назва. Весь світ від Пінікею відказався. Чому? Тому що це самі енергозатратні брикети. Тобто їх собівартість, виходить, дорожче, ніж дрова, ніхто їх купляти не буде. Скажіть, будь ласка, от на сьогодні скільки людей паляють в своїх хатах цими брикетами? Ну, в основному, будемо казати так, за минулий рік ми старалися забезпечити, от, наприклад, пенсіонерів, бабусі, дідусів, які не мають, ну, в яких газу немає, звичайні печки. От, ми їм старалися дати, щоб вони... А скільки це? Це десятки людей? Ну... Десь так, до двох десятків, може, може, і більше. Я їх ще рахував. От, і в чому прикол, що, ну, навіть себе вдома пробував, от тих маленьких брикетів, якщо, ну, таких, звісно, там 4-6, ну, вони дорого виходять. Ціво, виходить, дешевше, по-перше. По-друге, цим пресом можна пресувати все. І лушпиня соняшника, і гречки. Ну, коротше, все, що кинеш, з нього можна зробити брикет.
І, по-перше, вимоги до вологості не такі, і він міцніший, мені здається, за того. І от такого брикету, наприклад, якщо я брав піввідра, ну там просто треба вивчити технологію, бо у нас люди повідкривають піддувайла, хто знає, що то таке. І воно все пішло в комино, та потім каже, що вони не гріють. А його треба розпалив і зразу закрий. І сутки до печки, ну, по крайній мірі, ввечері ви до печки плечима не притрудитесь, а сутки в хаті буде тепло. Дякую. Тут питання, Олексій, прошу. Да. Ви казали про сонячну станцію на сільраді. А вона віддає в мережу, ми тут говорили, по реверсному лічильнику? Так. Да? Тобто, так, от так. Ви вирішили це питання так. Конкретно, да? Так. Бо я думав теж, що будуть ставити накопичувальні батареї, все, а потім ми вирішили зробити простіше, тому що в день, ну як, все одно користуємося ЦВО. Просто йде, стоїть лічильник. Воно йде, а потім в кінці місяця проводять взаємозалік, скільки забрали і скільки використали. Дякую. І провели лінію, поставили стовби по центральних вулицях. От вже. Ні, це ну, теж з програм ПРООН, це все йшло фінансування, як там, на... Так, звичайно. Ну, вона не по зеленому тарифу. По зеленому, тарифу. Йде, так. По зеленому тарифу вона йде. Якщо це на кооперативу оформлена. Чи ця станція вона на кооперативу оформлена? Вона не вона там окремо. На фізичну особу. Ні, на сільську раду оформлена, яка різниця там. Там не може бути на ЦВО, тому що може й на навіть якщо вона і на кооперативі, я в ті документи не влазив мені там. Скажіть, будь ласка, з того моменту, як там ви запропонували цю ідею, і люди почали рахувати ті гроші, які вже ви заробили, і до того моменту, як ви повірили, скільки часу пройшло, які, можливо, події, як це розвивалося? Ну, фактично, рік часу пройшло. Перший рік ми працювали, будемо казати, набивали шишки. Поки я їм доказав, що брикети піньки дорого виходять і що то був хибний шлях розвитку. От, а потім вже, коли люди почали брати, ну, в основному молодь бере так, приїжджають і кажуть мені мішечок, бо ми їдемо на шашлик. От. Але в мене є, наприклад, створений запас складських цехвод для, на зиму спеціально для нас вже ж теж з проєктом ПРООН ще був дитячий садочок з ЦВО. От ми забезпечуємо дитячий садочок брикетами, в них там стоїть твердопаливний котел. От. Дякую. Таке питання у мене. Ваше обладнання, я так розумію, десь імпортне, так? Для брикетування. Іменно задача стояла то, що обладнання мусить бути тільки українського виробника. Українське. А ви кажете, ну, дуже дороге воно в виробництві, так? Іменно брикети в Пінікеї. Іменно брикети Пінікеї. Це є. Взагалі, в світі є, ну так, бо скільки я то все дуже вивчав, 4 форми брикетів. Є брикети Нестро. Хто, може, бачив в інтернеті, це такі квадратні, як кирпічики, приси. Чи то, верніше, руф-брикети квадратні. От і в округлі це типу Нестро, але Нестро є, робляться двома типами присів. От, ну, не буду в подробиці вдягатися. Ха? Десь приблизно 8-10. На тому стоїть гідропрес, а на тому стоїть шнек просто. Ну, на гідропресі мені більше подобається, тому що, по-перше, менше настроїв, по-друге, набагато безпечніше, і він може круглосуточно працювати. Так, дякую. Які ще питання? Юра, прошу. Так, ну, перше питання таке більш загальне. От ваші кооперативи, вони робилися як пілотні проекти за, скажімо так, подаровані гроші, да? Так. От як би ви оцінили, маючи вже практичний досвід організації і, скажімо так, ну трошки крига з кресла, да? От наскільки реалістична вже реплікація вашого досвіду, чи є якісь
люди, які приїхали, навчились, побачили і вже заснували подібне, чи в вашому селі, можливо, вже самостворюється щось нове, ну, чи принаймні розвиваються ті кооперативи, які засновані за цей стартовий капітал? Ну, ті кооперативи, що працювали, вони до тієї пори працюють базово, тому що там і контракти, і все ми не порушуємо. Коли ми поставили оці по переробці іменно брикетів, до нас дуже багато їздило з різних сільських громад, от, бо в людей питання переробки, оказується, стоїть дуже нагально. От, і що я сам лічно ставив на Львівщині, там хлопці, забув, як село зветься, в них там, виходить, через двір кожний тримає пілораму. І в них була дуже велика біда, куди подати тирсу. То ми їм таку лінію теж поставили одну. Ну, як з нашою допомогою, ми розказали, де ми брали, вони теж через ПРООН зайшли на цей проєкт. І я лічно її монтував, там настроював вже ту лінію. Так, і вона працює. Прикладні питання. От прес, який всеядний, це шнековий чи гідравлічний? Гідравлічний. Гідравлічний. В нього потужність менша. Зорієнтуйте по вартості. В гривнях десь на сьогоднішній день, певно, десь 67 тисяч, 65-67 тисяч. І що використовується як коагулянт і як сушаться брикети? По-перше, там за рахунок створення великого тиску в клітковині деревні є така річ, вона називається лігнін. В процесі спресовування той лігнін виділяється, а потім стоїть, ну, звичайний тен, який спікає той лігнін, от і задає йому форму, щоб воно не розсипалося. Але спікання потребує високої температури? Ну, не висока, скільки в мене стоїть на пресі, 150 градусів. На сонці можна. Тобто він є енергоспоживаючим, крім так. Самого. Ну, але просто, що я вам скажу так, якщо, наприклад, прес, який робить отакі брикети, має 25 кВт мотор на ньому стоїть, і робить отакі брикети, і на ньому 3 кВт потужність. Ну і 10 кВт. Добре, дякую. Ще питання маємо для останнього питання. Слот? Окей. Добре, добре. Пане Олександре, дуже вам дякую. Продовжуйте робити ті кльові речі, які ви робите. Я сподіваюся, що скоро ми зможемо там до вас привезти людей, щоб ви показали, як це на практиці відбувається. Ну, ви вам натхнення? Дякую за запрошення. Ви реально натхнення для нас всіх. Дякую. Дякую.